На другім боці в русинську літературу по рокові 1989 прийшли писателі, котрі іще як молоді колись, на кінцеві 1930-х, на початку 1940-х років, коли ще були студентами гімназії, це коли ще були, училися в університетах, це в Пражському Карловому університеті, це в Будапештському університеті, уже тодися прикапчали до русинського двигання, писали по-русинськи, а тепер, по рокові 1989, це для них був як ренесанс. Вони ще і ще раз вертаються в русинську літературу. От поміж такі писателі, котрі многое зробили, був і Василь Сочка, або Василь Боржавин. У сучасну епоху він підписувався скорше як Василь Сочка Боржавин. Але у старі часи, ще в рокові 1943, він писав і публікував свої стихи під псевдонімом Василь Боржавин. У посткомуністичні часи Сочка Боржавин видав декілька книжок, такі як «Гори і доля» 1990, «В Подбескідських долинах» 1996, «Зазвонили в селі на Вечірню» 1999 рік, «Любимий край», стихи і проза 2006 рік. У тих книжках ся проявив талант автора як русинського поета, публіциста. Мені б, може, дашося хотіло і прочитати із Василя Сочки Боржавина. Мамчин феномен. На світі жиють všelijaкі люди. І язиков живих на світі много, і доклялим світити сонце буде, усякі будуть у людей дороги. Но материнський голос зорько яснув, усе світити мав би людям чесним, бо тот язик богатий і прекрасний, бо тот язик то феномен чудесний. І в отчом подкарпатському краю милом, де говорити по-русинськи ти привик, най буде феномен лексичною силою. Найвічним феноменом стане тот язик. Василь Сочка Боржавин по рокові 1995 проявив себе і як один із перших літературознателів у сучасну добу. Він видав книжку літературних начерків наших будителів, котра називається «Будителі подкарпатських русинів», де суть його курті статті за Духновича, Павловича, Краліцького, Митрака, Івана Раковського, Івана Сільвая, Євгенія Фенцика, Андрія Ріпая, Петра Кузьмяка, Юлія Ставровського-Попрадова і за другі визначні постави літературного процесу у карпатських русинів.